Тим часом загальна кількість загиблих внаслідок турецьких терактів зросла до 42. Турецька поліція затримала 13 осіб, їх підозрюють у причетності до організації нападу. Вибухи в аеропорту імені Ататюрка прогреміли ввечері у вівторок. Як сказав прем'єр Туреччини Біналі Йілдирим, схему зловмисники продумали до дрібниць. До Литовища вони приїхали на таксі, а коли зрозуміли, що потрапити до нього безперешкодно не зможуть, то зчинили стрілянину перед стійкою безпеки. Один смертник підірвав себе, ще двоє, скориставшись панікою, пройшли всередину і підірвали бомби біля міжнародного терміналу. Загалом постраждало близько 300 людей, 41 людина досі у важкому стані.